тут присутні прагнуть пошуку дороги до нашого Спасителя. Хочемо хоча б частинку людської душі прихилити до Бога. Кожен з нас прагне зазирнути в своє серце і промовити до нашого Творця. Кажи мені, Боже, той шлях, ту причисту дорогу до Тебе, аби дітям і внукам, і всьому роду України стати ближче до Тебе. Бо ніде не є так безпечно, як з Тобою, Господи. Я прошу Тебе, Ісусе, не лишай мене в біді, бо душа на волю рветься у важкій тій самоті. Серце крається надвоє, білі страх у мені живе, а Христос так промовляє, не журися все мене. Я візьму Тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму Тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Але сумніви бувають, недовіра ще живе, білі смуток посилають, і обличчя знов сумне, сльози котяться рікою, і в душі ще все пече, а Христос так промовляє, не журися все мене. Я візьму Тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму Тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Боже мій, допоможи, мій.
знайти. Потрібно ступати, летіти, а може плисти. Доріг так багато. Пригадаймо, лежить людина. Що найчастіше ми робимо? Підводимо погляд, переходимо на другий бік вулиці, спокійно йдемо далі. На ній я стою, Боже мій, допоможи, моє серце не край, тільки слово ти мені скажи, де шукати твій рай. Яка тільки що закінчилась,
країни, кожної з нас, кожної сім'ї, кожної людини, вона не закінчилась. Вона закінчиться з останнім подихом. У бурнім списку власних мрій я є безсилий, майже потопаю, але з тобою далі рвуся в бій. Життєві хвилі все ж таки минаю, але з тобою далі рвуся в бій. Життєві хвилі все ж таки минаю, допоможи мені у час важкий, з тобою всякі труднощі здолаю, і буду я у мені гурці кинь.